до православного Різдва залишився лише один день. Але ще є час, аби підготуватися до нього, дотримуючись усіх народних традицій. Це не тільки святковий стіл, а й різдвяні прикраси. Найнезвичайніша різдвяна прикраса – павук. За легендою, павук заснував вхід до печери, а за іншою версією – довкола дерева, в якій заховалася Мати Божа з дітятком від іродових воїнів, таким чином врятувавши святу родину від загибелі. Однак історія походження такого оберегу набагато давніша. Павуки – одне з найдавніших солом'яних творінь. Через них відображаються уявлення про створення світу, організацію простору. Їх вважають символом Всесвіту. Эта игрушка служила оберегом как для дома, так и его обитателей. Своими движениями паук как бы сплетал паутину и всю отрицательную нехорошую энергию вбирал в себя. Что самое интересное, мама, хозяйка дома, всегда вывешивала этого паука над люлькой своего ребенка. Павук починається не з соломи, нитки, іголки. Він починається з поля, сівби. Щоб зробити традиційного павука, потрібно 12 соломинок однакового розміру. В його основі стоїть трикутник – символічна і багатозначна фігура. У Миколаївському краєзнавчому музеї робити різдвяних павуків навчають усіх бажаючих. Соломинка до соломинки, і в руках дітей та дорослих народжується власний оберіг. Без перебільшення – зменшена копія Всесвіту. Учасники майстер-класу вже знають, як використають отримані навички. Я потім буду розказувати ці способи своїм дітям, коли виросту. Дорослі, які самі з задоволенням робили різдвяний оберіг, приводять своїх дітей на подібні майстер-класи. Ми сюди часто ходимо, так. Завтра вот еще придем, рождественскую звезду будем делать обязательно, у меня ребенок колядовать собирается. В общем, решили уже более или менее в народных традициях это все сделать. За традицією, солом'яне творіння вивішують навпроти дверей і прикрашають квітами або штучними прикрасами, як новорічні ялинки. Оберігати всю сім'ю павук буде до наступного Різдва. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.